Будь ласка, розкажіть про настрій в команді перед останнім туром. На перший погляд, суперник їде дуже мотивований. Яка мотивація в нашої команди? Звісно, що, мабуть, перервати оцю безвиграшну серію і нарешті здобути перемогу. Чи у цих обставинах може таке здатися, що все ж таки наостанок буде перемога? Ну, давайте будемо говорити, мабуть, з тих слів, що ви сказали, безвиграшну серію. Вона не є така і погана, тому що, якщо проаналізувати образновизні матчі, де очки були, взагалі не набиралися. Да? Хотілося десь взяти було перемогу в тих матчах, як Миколаїв і Агробізнес. Ну, з Миколаєвом була хороша гра, рівна гра, де могли і програти, і виграти. З Агробізнесом у нас була ротація в составі, тому що вже дали поіграти більше футболістів, які мало були задіяні. Ну, я можу одне сказати, якщо взяти ті нічі, які ми зіграли, то з Інгульцом ми були набагато ближче до перемоги. З тим же рухом мене забили 11-метровий з Металістом. Нам за счет характеру повезло зрівняти. Так що, знаєте, ті нічі, деякі нічі можна і прирівняти до перемог, тому що які ми ситуації були, і я хочу одне сказати, що є нічі, які були як перемоги для нас. Ну і у нічі з Агробізнесом, можливо. От... Ну я ще раз говорю, що давайте почнемо з того, що у нас була гра на четвертий день. Ми поїхали в Миколаїв. У нас було 12 годин. Ми були в дорозі. Тільки приїхали з Миколаїв назад 12 годин. Зробили відновлення, і опять ми поїхали 12 годин. І у нас було дуже важке поле, плюс ротація. І я вам скажу, що ми прагнули до перемоги, але десь у нас взагалі не пішла гра в атаці, тому десь 0-0 був вже більш на нашу користь, чим, можна сказати, чим до перемоги. Так що ще раз говорю, що як деякі спеціалісти кажуть, що команда не будується за 3 місяці, я вам скажу, ми 24 числа. Завтра буде рівно 4 місяці, як ми працюємо з командою, так що, я думаю, десь певні кроки ми зробили вперед, бачимо, що нам треба усилювати. Ну, якщо підходити вже до гри з Волинню, в тій грі більш вийде, якраз, як ви сказали, мотивація. У нас вона є, у нас вона буде, тому що почали люди ходити на футбол, у нас є для кого її грати, так що, повірте, знаючи нашого президента, нас стимулювати не треба, ми будемо виходити і грати для вболівальників і заради вболівальників. Вже з'явилася інформація, що Колос навіть стимулює навіть там Авангард, Гірник Спорт, щоб от як ви так відноситесь до такої інформації? Нам президент дотримується повного фарплею. У нас нема такого, щоб ви брали і просили чи ще щось стимуляції, чи що. У нас нема такого. Ми ще раз граємо для болівальників, для нашого керівництва. І заради болівальників. Так що ті всі розмови, вони смішні, тому що якщо навіть розібратися, якщо так взяти той же Колос, я не думаю, що йому потрібно зараз в тій грі думати про інші команди. Вони виіграють матч і вони фактично попадають в перехідний матч. Так що тут, знаєте, тут просто слова. Знаєте, інколи багато людей говорить, хотіли, щоб вони більше старалися, коли сказали слова, щоб під ними були якісь підґрунтя. А все остальне, знаєте, можна багато ще говорити. Саме головне – це колектив, це праця, це відношення. Ну і без любові до футболу нічого не доб'єшся. От не дуже часто так буває, що запасний голкіпер виходить грати і от одразу потрапляє до збірної туру. Як вважаєте, з чим це пов'язано і чому вирішили саме Романа Чапка ставити у склад на гру з Агробізнесом? Ну, ми ж не тільки поставили Романа Чапка, ми і Сані Головку дали, і Білогусу. Дали можливість і Чубку, дали можливість, і ми самі бачили, що у нас більше і Льоха Пінчук більше відіграв, десь Вові Шопіну дали відпочити. Ще раз говорю, що у нас не така вже і лавка запасних була. Ну, сказати правду, чому не грав образно, чому поставили Чубка, тому що у Данковича було 3 жовті карточки. Ми не хотіли ризикувати основним гравцем перед матчем з Волинням, тому що ми знали, що якраз буде дуже багато залежати не тільки від самої дії, а починаючи від вратаря, закінчувати всім остальним. І ще раз говорю, проїхати почти 3000 кілометрів і відіграти 2 гри, ну, я думаю, що нашим футболістам має бути респект, тому що навіть
Ми самі знаємо, як важко давалися ігри на виїзді. Гра Човка стала для вас сюрпризом приємним? Ну, для мене воно не могло стати, тому що він вже не перший рік зі мною працює в командах і десь він чекав свій шанс. І я думаю, що то, що він відіграв, це нічого не означає. Йому ще треба працювати для того, щоб стати принаймні основним гравцем, тому що буде ще конкуренція, і так що має бути три рівноцінних воротаря в команді. Від кого найбільша небезпека у Волині? Буде там багато таких досвідчених гравців. Я вам скажу, на мою думку, що велика небезпека – це буде від тренерського штабу Волині. Вони також будуть нам готувати сюрпризи, ми готуємо сюрпризи, так що якраз воно буде цікаво, от іменно по самій тактиці, як ми підійдемо до того матчу. Так що я думаю, що да, там є досвідчені, набагато досвідчені футболісти, які пройшли дуже великий шлях в футболі. Це повага за те, що вони, навіть граючи в першій лізі, вони викладаються по максимуму. Той же Бартулович, Кужанов, ну багато я можу ще назвати, той же Западня, яким є футболісти, з якими я пересікався як тренер, грають зараз в Волині, так що для нас просто матч, ми будемо виходити, я кажу ще раз, дотримуватись того напрямку, який ми вибрали, і ми знаємо зараз на даний момент, що нам треба, де нам треба усилення, ну і саме головне, я хочу запросити болівальників, щоб на останній матч цього сезону, де ми старалися якраз іменно в домашніх матчах, ми їх не розчаровували. Вони не бачили, що на один м'яч не було більше, ніж суперників. Так що ми хочемо в тій грі також доказати, що ми будемо грати тільки для них.